Медстудія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Українська влада офіційно починає переговори з регуляторами США та Євросоюзу щодо відновлення пасажирських авіаперевезень. Консультації відбуваються й з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. Про це заявив віце-прем'єр, прем'єр із відновлення, міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Далі цитата. Прикладів, де працюють аеропорти, куди в будь-який момент можуть прилетіти дрони або ракети, у світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Ми багато часу проводили і проводимо у консультаціях з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю, зазначив Кубраков. З його слів, на рівні планів є різні сценарії щодо кількості аеропортів, які можуть бути відкриті в Україні. Нам важливо почути перший офіційний зворотній зв'язок від регуляторів, додав міністр. Кубраков також запевнив, що є європейські авіакомпанії, які цікавляться і хочуть бути першими під час відновлення роботи українського авіаринку, але відмовив їх назвати. Переговори, з його слів, тривають із трьома українськими компаніями. Про перспективу відновлення Україною пасажирських авіаперевезень говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Пане Станіславе, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, розповідаючи про плани, Олександр Кубраков в першу чергу спирався на досвід Ізраїлю. Чи може Україна орієнтуватися на досвід цієї країни, враховуючи особливості воєнних дій в обох країнах? Я б сказав би, що можна орієнтуватися на досвід Ізраїлю, але частково. Зовсім частково і, на жаль, як я думаю, що досвід Ізраїля – не дуже релевантний до наших обставин зараз. Незважаючи на важкий стан Ізраїля протягом всієї його історії, на зараз проти нього супротивник, який має сильно менші технологічні можливості та практично не має можливості збивати повітряні цілі вглиб території, на відміну від нашого супротивника, від росіян, які зараз все ще мають значні можливості по нанесенню як ракетних ударів по землі, так і мають діючу винищувальну авіацію з ракетами класу повітря-повітря великого радіусу дії. Тому, звісно, досвід Ізраїлю буде корисний для України в цьому питанні. Однак, на жаль, я не думаю, що напряму цей досвід у ізраїльтян можна буде перейняти. У нас занадто різні умови. А враховуючи саме наші умови, чи можливо в цих умовах війни з Росією захистити пасажирські авіаперевезення в Україні? Мені складно зараз сказати, напевно, тому що це дуже комплексне питання. Пасажирське перевезення – це складна система, яка досить вразлива в умовах військового стану, в умовах повномасштабної війни проти такого супротивника, як Росія. І мені це видається дуже складною задачею для з точки зору безпеки, з точки зору безпеки руху. Тому що ми можемо, ледь не кожного дня, ми можемо спостерігати важкі ракетні обстріли, інтенсивне використання ударних дронів росіянами та важкі повітряні бої між російською авіацією та нашою протиповітряною обороною. Тому забезпечення безпечного цивільного руху в таких умовах – це надзвичайно складна задача. І я поки утримуюсь від будь-яких прогнозів чи аналітики на цю тему, тому що сумнівно, що я можу побачити всю картину та дати якусь релевантну оцінку цій ситуації. Безперечно, це складна задача. Безперечно, можна розглядати різноманітні аеропорти, різноманітні підходи до організації перевезень. Проте, на мою думку, зараз зарано робити якісь висновки, чи буде це точно
А якщо буде, то з яких аеропортів? Саме про аеропорти хотіла спитати щодо того, що найімовірніші, які з українських аеропортів могли б теоретично за певних умов запрацювати в умовах війни? Я не готовий дати відповідь на це питання з дуже простої причини. У нас дуже потужний супротивник. Дуже потужний супротивник, і у нього в союзниках його так званий білоруський округ, який ця територія, вона умовно сіра в плані ведення бойових дій зараз. Проте сумнівно, що росіяни не помітять такий шанс нанести вогневе ураження по цивільним літакам над Україною, використовуючи або повітряний простір Білорусі, або якимсь чином організувавши глибоку повітряну операцію, навіть зі своїми втратами. Це не можна відкидати такий сценарій. Тому, знову ж таки, навіть найзахідніші аеропорти в Україні не захищені на 100% від ризику бути під вогнем зі сторони російської авіації або російських ракетних сил. Враховуючи всі ризики, про які ви справедливо зауважили, сумнівний дещо попит на послуги з пасажирських авіаперевезень в Україні. На ваш погляд, чи є сенс зараз підіймати це питання? Чи є сенс? Звісно. Звісно, є сенс починати роботу в цьому напрямку, десь, можливо, перейняти досвід інших країн зі складною безпековою ситуацією, можливо, організувати якісь дослідні роботи на тему покращення безпеки, захисту тощо, можливо, розмітити замовлення на необхідне устаткування, обладнання, озброєння саме під ці задачі. Також це має спонукати процеси надання Україні сучаснішої авіації, аніж зараз у нас є, сучаснішої бойової авіації. Олександр Кубраков запевнив, що є європейські авіакомпанії, які цікавляться і хочуть бути першими під час відновлення роботи українського авіаринку. На ваш погляд, чим можна пояснити цю зацікавленість? Дуже просто можна пояснити тим, що це великий ринок. І крім того, що це ринок, це великі можливості по найму великі можливості по успішному просуванню умовного бренду авіакомпанії в медійному, в публічному плані. Умовно, авіакомпанія X, крім ризиків такого рішення, без сумніву, на шальках терезів розглядає позитивний імідж в світі через підтримку України, розглядає прибутки від відкриття та завоювання такого якби свіжо-старого ринку послуг і зважується рішення. А ми можемо говорити, теоретично поки що буде економічний сенс для тих компаній, які ризикнуть знов стати до роботи в Україні? Це дуже залежить від умов, на яких наша сторона та міжнародні наші партнери дійдуть згоди, на яких умовах вийде організувати, чи вийде гіпотетично взагалі, організувати цивільний рух, цивільний рух в повітрі. Це дуже залежить від цього. Знову ж таки, я думаю, на зараз це зарано казати, чи це буде економічно вигідно. Хоча можна запевнити, що якщо такі розмови всплили у публічному полі, то точно
якісь внутрішні аналітичні дані у компанії, які просувають ці рішення, вони є на столі. Точно відділи аналітиків вже порахували, що не зле буде просунути це питання. Тому, звісно, я не бачу всю картину зараз, однак цей сигнал про те, що почались якісь подібні процеси про реінтеграцію України в світовий авіарух цивільний, це вже сигнал, що є зацікавлені сторони, що є якісь розрахунки. Тому так, економічно є доцільність. Пане Станіславе, я дуже дякую вам за відповіді на питання. За час, який ви приділили лайв-студії на 7-му телеканалі, нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть так і надалі.